Вы будете стыдиться, Владимир Рудольфович. Стыдиться? Как будете стыдиться за эти ваши слова. За какие? Слова. Можете а кричать. Кто сейчас ведет эту войну? Вот. Ее ведет. И Берлин будет гореть. Берлин не будет гореть. И орать нужно. Сожжем всех. Мы не говорим с народом. Говорил, кто поставляет оружие на территорию Украины? Народ или власть? Не надо на меня кричать. Кто поставляет оружие? Не народ надо. Или власть? Не надо на меня кричать. Кто поставляет оружие? Будем, либо будем говорить спокойно. Александр Викторович, кто поставляет либо оружие? Будем говорить спокойно, народ или власть? Либо я тоже буду кричать. Вы можете а кто кричать. Сейчас ведет эту войну? Вот. Ее ведет, кто ведет немецкая войну? Власть, которая кто будет кто ведет эту войну, чтобы уничтожена. Заставил Германию поставлять танки? Кто? Ответь мне на этот я вопрос. Я отвечу на этот вопрос. Вот так вот. Ведет так ее. Что кричать, подонок, Меркель. Ведет ее. Могу. Подонок, Шольц. Подонок, Бербок. Поэтому немецкая не сволочь нужно. Будет уничтожена орать в Берлине. И орать нужно. Вот потому так. Что всякую надо. Улыбочку, если которая поставляет леопарды, сожжем жить. Всех. И Берлин будет гореть. Берлин не будет гореть. Так же думали немцы в 42-м году. И я так тоже думаю, точно так же. Поэтому сгорит Берлин в огне. Кто будет гореть? Этот огонь не разожгут. Будет либо мусульмане, а если они не смогут, придет советский воин освободить. И вы будете стыдиться, вот. Владимир Рудольфович. Стыдиться? Как будете стыдиться за эти ваши слова. За какие? Слова. И я тебе это потом напомню. За какие мои слова? За которые ты кто поставил леопарды? Я тебе уже ответил на этот кто? Вопрос. Сергій Згурець зараз буде з нами, військовий експерт, директор компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго вам ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Сергію, другий день, як українці просто ламають списи довкола статті в Time про Україну Саймона Шустера. Думаю, що більшість українців не знали про його існування до появи цієї статті, хоча він раніше писав статті також про Україну, і доволі таки вони виглядали прихильними. Навіть за це отримав нагороду від Володимира Зеленського. Орден. Якийсь там орден, так. Так. Тобто був хорошим, Мудров, але тут написав таку статтю, яка не дуже сподобалась. Перебоюся, чи не відберуть ту нагороду, я не знаю, яка в нас там процедура. Але менше з тим, там в тій статті є такий момент про те, що один зі співрозмовників Саймона Шустера, неназваних українців з Офісу Президента, каже про те, що готуються до цієї зими і переживають, вони готуються до цієї зими і переживають, що обстріли, підозрюють, що обстріли з боку Росії будуть ще сильнішими, ніж минулого року. На цей момент небагато людей звернуло увагу, бо почали зосереджуватися на інших моментах, розбирати там біографію цього Саймона, коли працював, що писав, про Азов там колись писав ще до повномасштабного вторгнення не якісь там нехороші речі і так далі, що він жив в Росії якийсь час, що там виховувався, що знає російську мову. Але тим не менше, це не Саймон говорить, це говорить йому співрозмовник, який з Офісу Президента, і говорить про те, що будуть обстріли російські. Ми бачимо таке певне затишчя. Цієї ночі була атака шахедів, але в порівнянні з тим, що ми вже переживали, то воно таке більш-менш незагрозливе. До чого нам готуватися, коли про такі плани росіян знають в Офісі Президента? Ну, насправді, чесно кажучи, я не бачу якихось особливих нових деталей щодо оцінки стратегії Російської Федерації на зиму, яка наближається. Ми розуміємо, що зараз ворог на лінії фронту намагається там, де він може якимось чином перебрати ініціативу на себе. Це не вдається з огляду на системні кардинальні втрати противника, хоча й нам теж це дається непросто. Коли ж ми говоримо про удари по енергосистемі України, то це було впродовж року завданням наших органів влади, там військових структур, забезпечити посилення захисту цих надзвичайно важливих об'єктів. Ця робота робилася і в фортифікаційних напрямках, коли там йшлося про заглиблення, там кабелів, таке інше, бетування окремих напрямків і таке інше, і створення систем захисту з використанням там і мобільних отрядів, які загонів, які мають там захищати напрямки і
розміщення тих засобів ППО, які ми отримаємо. І це дійсно є основою тих дій, які мають забезпечити стійкість нашої енергетичної системи цієї зими. Що стосується противника, то дійсно ми зараз бачимо, що він не використовує крилаті ракети, як ми бачимо, для того, аби забезпечити більший запас на зиму для здійснення цих терористичних атак по нашій інфраструктурі. Зараз використовуються шахеди з так само зі збільшенням кількості. Тобто ця динаміка нам цілком зрозуміла. Питання в тому, щоб дійсно всі ці заходи, які ми вживаємо, були ефективними. Ну і будь-яка війна – це дійсно поєднання і різних стратегій обох сторін. Але ми розуміємо, що для нас в цих діях Росії, повторюсь, немає нічого нового. Вчора мав також розмову з генерал-лейтенантом відставці Ігорем Романенком, який був заступником начальника генерального штабу за президента Ющенка. І от він каже, що в цілому, якщо ми будемо оцінювати, що відбулося за рік, саме в якихось територіальних штуках, то швидше за все ми дійдемо висновку, що ми за цей рік втратили більше території, ніж відвоювали. І якщо це справді буде так, то це треба буде над цим застановитися і зрозуміти, що ми не так робимо, щоб не робити те саме в наступному році. Чи ви погоджуєтеся з цією оцінкою? Дійсно, ми говоримо про те, що ми маємо переглянути стратегію на наступний рік, тому що він буде не менш складний, з огляду на те, що лінія фронту змінилася системно, з огляду на те, що ворог наситив лінію оборони своїми військами, забезпечив покращення фортифікації і проведення наступальних дій для наших збройних сил, ну, суттєво ускладнене, з огляду на те, що бракує достатньої кількості засобів і боєприпасів для того, аби забезпечити, ну, суттєвий темп просування. Ми розуміємо, що наступати в обмежених умовах надзвичайно складно, що якраз воно, ну, і впливає, зокрема, на темпи просування наших збройних сил на півдні, де ми бачимо, що впродовж 4 місяців ми, в принципі, зараз намагаємося розширити певні плацдарми. Це дається нам надзвичайно непросто. І отже, ми маємо перейти до формування певної нової стратегії, яка має враховувати, ну, зокрема, менші темпи надходження боєприпасів, що не менше в першому і другому кварталі, і враховувати ті ризики, пов'язані з тим, що ворог може перейти до оборони по всім ділянкам фронту після цих спроб десь щось там відвоювати перед зимою. А введення бойових дій проти противника, який знаходиться в обороні, ну, це пов'язано з більшими втратами. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.